забирають і тягнуть цей возик з собою вкрай складно, але все ж таки це 2-0, погоджуюсь з тобою, було досить таки близьке для того, щоб зачепитися як мінімум на 1-1, а можливо на перспективу ще й справді посподіватися на їх перемогу. Але поки що вибувають вони якраз свої невеличкі вінстрік, тому що до цього вони мали 4 перемоги поспіль, та і в цілому. Ну а ми вже тоді приїжджаємо на Engine, де будемо дивитися, як Wildcard будуть атакувати. Там Wildcard будуть швидко, можливо, грати навіть цей раунд, але, як бачимо, добігаючи до подвійних дверей, вони сповільнюють свій темп. Буде вихід, я так розумію, під флешку, яка має зафлешити світлий і гравця у дефолті. І, звичайно, Станіславу доведеться зіграти в контакт, але в цей момент Сонік вже помирає і буде, закриваючи собою світлий, ще одна флешка полетіла. Смог глибокий в КТ прямо зараз зі GT. Він бачив опонента, але не поспішає агресувати, буде вбиває вже в фізі. Але бомба ставиться. Зараз ставиться бомба, про що, звичайно, розуміють на НЗ, оскільки не поспішають завадити. Сусп, гра на дев'ятці також не перевершена. Мартінес мінус, помирає ще й Хуас опік. А що це таке? Невже зараз на НЗ ще й програють цей раунд? Але буде, просто буде намагатися витискати ситуацію для себе. Вже четвертий кіл для нього і один в один. Навіть ситуація читається, начебто за дефюз. Але ще один хедшот. Надзвичайно гарний пістолетний від нього. Ну це було, знаєш, так дуже і дуже на тоненького. Насправді, взагалі, я для себе, напевно, тримаю в голові, що на НЗ є фаворитами на у цій серії. Тобто, хотів, знаєш, сказати на цій мапі, але загально у цій серії. І на НЗ, які в моменті для більшості глядачів, або, можливо, не більшості, але для якоїсь низки глядачів, вони точно стали тією командою, яку в голові для себе іноді можна порівняти там з тими ж самими BNG, та, які приїжджають на великі туріки, показують непогані результати, потім сідають далі гріндити і якось трішечки просто зрівнюються з Оріолом інших команд. Тому чи зможуть Wildcard їх пройти? Бо Wildcard в своєму регіоні, насправді, от ми вчора з Сергієм за це дискутували, вони дуже і дуже непогано гріндять, вони дуже-дуже багато турнірів грають і багато перемагають. Але знов, це не топ-1 команди навіть того регіону, та? І це, ну, таке досить мінливе бачення, мені здається, того регіону. Та погоджуюся, насправді, можливо, зможуть таки чіплятися. Принаймні, в будь-якому випадку вони будуть намагатися це робити. Нанзі поки що вже вибив для себе один раунд, як мінімум. Ну і зараз вже по контакту справді будуть тримати позиції надалі. Макс тут тримає ось таки неприємний кут, на нього бачить, непогано виходить, є один кіл на розміні. І знову ж таки Буда ставить ще один хедшот. О, Сонік, ти що вішаєш? Куди? Просто рівнесенько під стінку він відправляє на бій з діглам, чим самим одразу є хедшот, і 3 в 3 відкривається асайт. Тепер залишається тільки на віддачу клунта грати на НЗ. Діджиці, непоганий мінус, до речі, по гравцю, який виходив з мейну, однак тільки фізі зможе поставити бомбу, але чи зможе його Сонік прикрити? Не агресують у смок на НЗ, будуть чекатись поки що розвій, і тільки потім підуть вже вибивати. Але це гра в донеті, вдвох просто, дабл пік прямо зараз, буде програє дуель, вихід з темпла. Бачили гравців, які будуть просто йти в контакт до останнього. Мартінес вже виграє свою дуель, але тепер треба добити Соніка. Сонік 23 хітпоінти в нього, ну і врятувати бомбу, таке враження, що тільки прямим контактом він зможе, по тіні можна його одразу ж висікати в цій позиції. Мартіно стримує по голові, але DGT простріляти не вдається, однак бомбу зняти не встигає. DGT доведеться сейвити, Сонік виграє 1-2 цей раунд. Це просто фантастика, він настільки добре там мутився за самим ящиком, бачили вже по близькому контакту, вибивав якомога більше часу. Можна подивитися якраз на повтори, але справді дуже гарно цей форс спрацював, і часом похило з темпи відпрацьовували гравці. Ну а далі ви вже бачите, що догравання було вимушене. Ось таким нехитрим чином. Рахунок тепер 1-1, і тепер поки що економіка тримається. Хоча ютіліті і якість самої зброї, відповідно, просіла на НЗ, проте вони все одно будуть намагатися відігравати через калаш. Ну а в цілому уже DGT і починають абсолютно знищувати безпроблемно. 2 кіли є. Класопік також через смоки нашив по дефолту. Ну, по дефолту нашивати і справді тут таке, досить робоча ідея загально. Фізи
Ну, він збирається вийти у смок, падає Макс, але другого не буде. DGC дуже вчасно встиг відреагувати у цьому моменті. Тим паче ще і бомбу засвітили. Величезний плюс для колектива Найнзі. І тепер Станіслав 1-4. Навіть з Мак 10 буде досить складно в моментах перестріляти перші армори колектива Найнзі. Хоча, з іншого боку, знаєш, 47-й на старті лежить, але ти зараз підійди, скинь той девайс, підбери 47-й, і, скоріш за все, тебе і приб'ють за це. DGC, не потрібна його допомога. Chaos of X ставить крапку у цьому раунді. Це ще один раунд для Найнзі. Непогана боротьба буде вкрай напружена, дивлячись на те, що я по економіці не все було ідеально, але підняли, як я вже бачив, начебто ще один калаш, а й в цілому безпроблемні розміри знайшли, втративши лише одного гравця, ну і в цілому дотискали останню до композиції, ну і відповідно рухаються далі в четвертий раунд, ну а там у відповідь вже є економічні проблеми, тож через біглит атаки будуть відігравати далі, ну а в цілому знову ж таки ці оперативні контакти через мід, займання і починають підпушувати далі, але при цьому є дуже хороший хедшот, оформлений, Госпік також далі виходить. Та, вихід на А, і при тому розумієш, на НЗ знову грають віддачу, що більш прикро, Хуасу Піку доведеться соло вигравати час. А в нього непоганий пак гранат, насправді, аби стримати зараз вайлдкард. Є молік, є смок, пару флешок, але там вже зробили буст. Станіслав читається до останнього, просто по нотах Хуасу Піка, але Павло кермо. Джейбі помирає від нього, але на цьому, здається, вже зупиняють Хуасу Пік. Мартінес приходить на допомогу, профільний авік команди на НЗ бере 47 в руки і в цілому різниці прям суттєвої не видно. Як 47-м, так з Діглом, так і з АВП Мартінес дуже і дуже часто відмічається результативністю у своїй команді. Це 3-1, ну і звичайно, а там тінь було видно, Станіслав, а що ж так? Неприємно вже ж, але часом мапа підказує нам, де можна знайти опонента. Знову ж таки, ще один підсейв раунд від колективу Wildcard, а вже ж Госпіку виділили тут як найкращого. Ну а ми думаємо, що нам уже покаже п'ятий раунд. Насправді, вже по дефолту ніхто активно не займає мід від сторони Wildcard, маю на увазі. Ну а діджити тут антифлеш буде магазин планку, що такий, прямо відчув, просто знищені двоє в моменті через ці смуки. Боже, яке анлакі, ви просто вдумайтесь. Молік, який летів в напрямку старта, він, ну, не мав під собою якоїсь нереальної мети там підпалити старт, виграти час. Та, це був молік, який теоретично мав глибоко залетіти на старт, підпалити і, можливо, трішки зазонити гравців в wildcard. А у висновку він прилітає, влучає, ну, поки летить, в гравця, дає одиницю демеджа, яку чути, і вони просто вдвох зашивають трьох опонентів в смок. Це таке анлакі люте, wildcard там просто сидять, нащо ти туди став? Краще б той молік пролетів, краще б він спалив там всіх, аніж оці три мінуси, ви подивіться. Це, ну, це просто анлука нереальна. Чи в блайнді, ну, вкрай неприємно. Тільки зараз Wildcard буде повертатися до своїх калашів і тільки набирати для того, щоб більш комфортніше відігравати, щось думати і придумувати на перспективу, і що ж робити їм далі. За атаку, принаймні, поки що вони розходяться по дефолту, ну, і в цілому пачку залишили позаду. Тут дуже багато хаєшок, молік неприємно, ну, а Сус тут взагалі промутився, все ж непогано. Але із Києва тут Макс може промутитися, знайти дуже багато мінусів для себе, або ж все-таки Станіслав його зачекає. Станіслав майже як Ковач, але не він. Пасопік прямо в рядок міг би збирати двох опонентів, от Сонік не дозволяє цього зробити. Сусп, та що, треба може якось там грати на дев'ятці, чекає якогось зворотнього зв'язка. Ну, звичайно, Мартинес з снайперською гвинтівкою забирає на себе донат. Ну такий досить похилий крос може утворитись на НЗ. Буде там Мартінес більше зараз, напевно, горять бажанням забрати девайси. Ну, Мартінес так точно, а от Буді можна і ризикнути. Але 2 в 5 тут можна було б ще спробувати і потягнути. Таке враження, якби, звичайно, мід не пропустили, там якось за дев'ятку зачепились. Ну, як бачимо, wildcard контактом на Б збирається йти. Глибокий смок, який перекриває шорт, і тепер залишається тільки зрозуміти, що в плинці також нікого немає, поставити бомбу. В цілому, це максимум для wildcard. Буде мінус один, другого не буде, ну і, звичайно,
Мартінес, про якого ми трішки раніше з вами говорили, відправиться все-таки на сейф. Не буде такого, що там, наприклад, будуть розмінювати тощо. Ні, він з Галілом пішов, зробив, так би мовити, максимум зі своїм девайсом. Ну, а Мартінесу треба забрати АВП, аби в наступному раунді вже повноцінно з баєм давати імпакт. Ось так були труднощі до першого бая від вайлдкарт, але ще працювали прекрасно, втратили лише одного Соніка, та й в цілому і справді можна, можливо, було побрати той раунд, але Мартінес мав би бути як мінімум в КТ, десь когось підловити або зробити хоча б два кіли, а там уже розкручувалися, але справді уже по ситуації його тіммейт витяг максимум. Можливо, можна було вчіплятися ще й за другий кіл біля кейву, але кіл є, то дай Боже, знову ж таки, економіка йому дозволяла йти. Файтитись, ну а уже музика нам натякає на те, що тайм-аут заколений колективом. Поки що можемо подивитися на повтори, в цьому якраз були вибиті гравці. Ну а далі абсолютно усією командою Wildcard підтягнулися на плент, поставили пачку та і чекали її вибуху. Чекають, звичайно, чекають, але, як бачимо, рішення на наступний раунд є куди ж ключовим. Куди більш важливішим, я б навіть сказав так, для колективів. Основною проблемою, мені здається, в попередньому раунді стали оці невигідні дуелі команди Найнзі в міду, через що була втрачена прям така ключова кількість гравців і загально довелося йти на сейф. Але, звичайно, з нормальним байраундом це можна анівлювати повністю. Мартінес сам же і накидає старт смок. А ви, друзі, не забувайте тримати свою лінію з офіційним спонсором трансляції GGBet. Та тримаємо лінію і у перегляді далі цього матчу. Розкид був знову ж таки реалізований, досить таки агресивно зараз відіграють Найнзі. І вони контролюють переважну більшість мапи, як я бачу, досить таки добре. І навіть позиція, можна сказати, вгадують так, чи відносно біплент. Ну а в цілому, не дивлячись на те, що вайлдкарт, значить, то дуже обережно дивляться у бік А, але там уже нікого немає. Тобто це займання поки що не знайшло потрібних кілів, але чимало хітпоінтів із вайлдкарти гравців вже було знято. Тож, в цілому будемо дивитися на перезаймання. Самого простору Макс нашиває дефолт. Пачка так само заходиться десь біля мейну, поки що нікуди її нести не збирається. Вже ж вони хочуть знайти якомога більше кілів та й простору для себе, але знали б вони, скільки вони втратили, тому що вже починає підпушувати, але Буда не знаходить голосу опонента. Станіслав нашиває його буквально через смоки, але по іншу частину мапи Мартінес відпрацьовує із АВП. Ну, це те, про що ми з тобою говорили. Мартінес з Авіком повинен давати ключові кіли на цій мапі, аби його команді було трішечки простіше дихати. І в цілому воно так і є. Мартінес дав свій кіл, ну і тепер в більшості на НЗ можуть дограти. Це раунд єдине не помилитись. От бачимо, Хуасопік в моменті вирішив пропушити штані. Залишається DGC в міду, але що ж це таке? Він вирішив розпікати мід з редруму і просто отримує одну маслину в голову. Через що тепер Wildcard можуть вийти на точку Б. Але ти подивися, 2 в 1, Мартінес знову викручується з моменту, вбиваючи Суспа. Станіслав та Сонік, 2 в 3, вихід на точку Б. При тому це буде більш такий кросовий вихід, падає Сонік, і невже? Ну він не розуміє, тільки зараз Мартінес розуміє, що останній гравець знаходиться в рампі, але часу нема. До побачення, телебачення, Станіслав відправляється на сейф, це 5-й для Найнзі. Кошти все одно має залишатися, але в цілому щось дотягнули до вкрай критичної ситуації, що по таймінгу, що знову ж таки двоє виходили на снайпера. Ну і саме початку ми пам'ятаємо, що він знову ж таки знайшов на іншій частині мапи один кіл. Ну а далі вже по зміщенню абсолютно безпроблемно ловив гравців атаки. Ой, так там ще й нормально несеться, там, здається, ще й мібри починають камбекати, як я бачу. Стоп, чи вони вже... А, я перепрошую, я... Уявляєш, я зайшов до пана Гомера в Телеграм, от, а він... Mm-hmm. Ні, стоп. Я щось не поняв, чому в мене не показується. Матч закінчився, напевно, щойно. Так, чи ні? Та 2-1. І мібри забрали. Найс! Я просто відволікся, матч закінчився, я бачу, Гомерчик пише, камбек пішов, є. Буквально 5 хвилин тому думаю, ну як так? А камбек дійшов, виходить. Не тільки пішов, а ще й дійшов. Дійшов до прекрасного результату. А
що ж тут відбувається? А Колосопік виходить і дві голови ставить. Що ж це по простору взагалі відбувається? Є розміни на іншій частині, але Макс знову ж таки вибуває ситуацію на 1-3. І вигодою для своєї команди. Тож зараз Мартінес уже ставить крапку. Погано і безпроблемно допускали абсолютно всіх опонентів. Як ми вже пам'ятаємо, там і економіка вже буде вкрай розгромною. Як ми чуємо, розпочинається тайм-аут. Говори так, що ж робити далі. Тайм-аут тайм для команди Wildcard. Що б вони не робили, як би вони не чіплялися за цей вибір, поки що все йде не за планом. Я нагадаю, що Wildcard проти Spirit змогли виграти досить непогану кількість раундів. На Ancients вчора це було 11 раундів, але з іншого боку, якщо Мібри прибили Spirit. Spirit вчора Wildcard майже там і на своєму виборі, і на виборі Wildcard ледь не відлетіли. Ну, в моменті складається враження, що просто, як вчора ми просто з Сергієм спілкувались, там я сказав, що Spirit зараз важко назвати тір 1 командою, і я, як зараз пам'ятаю, в чаті написали, так вони топ-3 HLTV, я думаю, а ви бачили, як вони грають? Які топ-3? Ну, тобто статистично вони... і по минулому, загалом, а вже ж, вони закріпилися певні позиції, показують себе дуже добре, і очікування також вкрай високі, але те, що ми бачимо останнім часом, це величезна нестабільність, ми проговорили з самого початку. Донг можна стріляти, якщо він відсутній, взагалі відсутня абсолютно командна гра, та й в цілому, як догравати, якщо ніхто не зробив 2-3 кіли, наприклад, пачку не дають встановити, непогано, як кіл від Станіслава. GT якраз вибуває пачку, ну а на розміні Мартінес уже на позиції. 1-2 поки що. Станіслав розуміє, що пачки у нього немає, треба підтягуватись хвилин на таймері і якимсь чином догравати. Насправді, за рахунок того, що Мартінес та буде на різних частинах фронту. Ой, Мартінес не пробачить. Крутитися! Оу! Пробачив. Не пробачить. Він, перший контакт, він такий більш обманливий, насправді. Мартінес міг вбити, а міг... Та. Він такий, він просто не з'їсть так понад кусю, знаєш, щось такого. Тепер Станіслав дуже сильно фониться. Це перший час... повітря був? Так, попереджувальний. Він як справжній чоловік не стріляє в спину, або коли опонент його не бачить, він дав постріл холостим, аби той розумів, що далі його чекає смерть. В принципі, ну, Станіславу це нічого не дало. Все одно сьомий раунд, все одно на NZ продовжують череду переможних раундів, ну а Wildcard доводиться шукати рішення своїх проблем. Бо насправді 7-2 рахунок на своєму вибірі за напад, коли у вас, ну, станом на зараз руки розв'язані, ви можете робити все, що тільки хочете на мапі, ну, такий, досить неприємний. А ламати таймінги, наприклад, або ловити їх собі в мінус. Поглянь просто, що відбувається. Буда починає підпушувати і починає нашивати Єкіл на розміні. О! Погано відпрацьовує снайпер, і Мартінес лише один. А що це взагалі відбулося і собі в мінус? Відбувся цей підпуш рампи. Зараз Мартінес, до речі, може ще і померти, якщо не спіймає таймінг, випускає опонента, але він чув його. Хвилина 20. Насправді Мартінесу, маючи ще стільки часу за плечима, сейвити буде досить важко, але ви подивіться, Валкар зміщується саме на точку А. І Мартінес, почувши опонента, який просто на плюсове вилітає на плент А, розуміє, що скоріш за все саме до нього будуть зараз направлятись опоненти. Однак не влучає він зараз по Станіславу. Мартінес намагається жити, одразу полетіла глибока хаєшка, бомба вже була встановлена, флешку стає з доджа, але другий постріл по горобцях, і Мартінес відправляється відпочивати. 7-3. Валкар все-таки беруться раунд. Ще й засейвили гвинтівку, надзвичайно добре, як результат, провернувся раунд для Wildcard. Але мені здається, що, знаєш, просто дуже багато ініціативи віддавали на NZ, одначе вони намагалися нею скористатися, але собі в мінус, як я вже говорила, відбувся цей підпуш. Ну а що уже дограє тут Мартінес проти трьох? Хоча якби він влучав якимсь чином, але у відповідь летіло чимало ютіліті. Оп. DGC просто вирішує пірнути у смок, але доведеться випірнути назад, бо залишатись на старті не найкраща ідея. Wildcard зрозуміли, що аплент-то робочий, можна вийти, можна зачепитись, подекуди навіть і бомбу поставити, а для них це, напевно, один з найкращих варіантів зараз. Ага, підсадочку. Оп, розпікати, пошукати Мартінеса снайперською гвинтівкою, але нікого нема. На рекламі також немає, дуже така популярна позиція для снайперів, аби знаходити ентрі-кіли. Однак Мартінес, як бачимо, за базу А поки що не дуже хоче
починати і в цьому раунді її, тому на гранатах буде тримати. Молік, боже, як же Хвасо Пік зараз стаміни вгадує. Молік за ікс, молік у відповідь. Доведеться трішки стояти, але другий молік вже глибоко в плен залітає. Хаєшка додатково, ревіл смока, Хвасо Пік помирає на самому початку екзекюта бази А командою Wildcard. Перевіряється дефолт, нікого вже немає, ну і тепер залишається тільки поставити бомбу. Ну і поки що вкрай складно виглядає ймовірний рітейк, який тільки можна буде реалізувати, начебто підтягнутися по позиціям, але, як бачимо, планомірно, повільно розміщується ближче до біплану для того, щоб просто певно засейвити те, що у них на руках, тому що абсолютно зрозуміло, що зараз через мейн, через донат будуть просто обережно відігравати постплант і не дадуть шансів взяти для себе цей раунд. Тож Wildcard витискає собі ще четвертий. В цілому виглядає непогано. Якби не сейф, то можна було б уже очікувати навіть завершення першої половини з рахунку 7-5. Ну, 7-5, це звучить, знаєш, дуже-дуже добре для Wildcard, але є враження, що на ND просто не допустять такого рахунку. Все, звичайно, зараз буде залежати від баю, від того, як підійдуть самі на ND до раунда. Але та кількість тайм-аутів, які... А, є тайм-аут. Досить очікувано, насправді, наприкінці першої половини бахнути тайм-аут, аби забрати оцей ключовий, знаєш. В першій половині забити останній цвях в кришку труни команди Wildcard. Бо 8-4 — це для NZ рахунок потім максимально робочий. І що робити Wildcard? Ну, це хіба що вигравати пістолетку, форс-бай, відправляти на ресет економіки команду NZ і от на цьому намагатися якось зрівняти рахунок. Так, і наразі на цьому ресеті вибивати собі ситуацію максимально вигідно, але це, знову ж таки, питання лише до пістолету, який буде з'являтися вже на другу половину, а поки що останній раунд перший нас очікує, насправді, вкрай важливий для обох колективів, для того, щоб вже подивитися, від чого будуть відштовхуватись ті самі Wildcard у другій. Я так дивлюсь, там залишилось ще монголам спіритів прибити, і буде взагалі свято у нас. От. Не щастить спірітам з опонентами. Щось і ті сильні, і ті прибивають, і ті переграти не можемо. Так і Wildcard могли чіплятися, там, як же ти казав, так я ж за них і кажу, що сильні. Було дуже близько. Так. І тут 2-1, а там уже ще залишилися, справді. Макс, а він не бачив. А він таке враження, що тільки почув суспа. Глибока хаєшка також в кишеню, і на цьому бажано б йому в Києві припинити агресію. Мартінес вихід на нього, одразу мінус, а він ще й другого прошив. І другого прошив Мартінес, дабл кіл, тріпл кіл, можливо, але ні, постріли, щось в нього не летять. Станіслав, вихід в дефолт, тут вже щонайменше два опоненти на нього чекають, і це крапка 8-4. Десь, можливо, була простіша економіка, але це не критично, тому що і Мартінес, у нього є АВП, і він справді знає, як треба розкрутитися. Справді, був близький до того, щоб взяти собі іще третього до ряду, але все ж таки рахунок 8-4, що прекрасно виглядає на перспективу для колективу на ND. Так, друзі, поки чекаємо другу половину, йдемо на невелику музичну паузу і повернемось до вас одразу на другий пістолець.
Ну що, друзі, повертаємось до вас. Друга половина за лічені секунди розпочнеться на наших екранах. Разом із вами за цим нереальним двобоєм будуть спостерігати Тандер та Солодана. Ну і, звичайно, офіційний спонсор цієї трансляції – GGBet. Перемикаємось на мапу Ancient, 9Z проти Wildcard. Вибір команди Wildcard. Ну і, звичайно, ой-ой-ой, Макс, що ж ти там робиш? Ентрі є, дабл є, тріпл можливо, але на дабл залишаємось. Піді. Взагалі дуже відчайдушно виглядала ця стратегія, просто абсолютно усім разом під пуш. Та міди, поки що взагалі жодного кіла ні, лише один сус, то є ще другий хедшот, тут два бачка поставлено, ну і тепер яким чином треба розкручуватись і реалізовувати ретейк, він вкрай важливий, як пістолетка для того, щоб Wildcard мав можливість повертатися і надалі, в будь-якому випадку можна попейкувати, боже, який він просто напружений момент, і Мартіно ставить хедшот без шансів, просто погляньте на їх позитивний вайб. Каже, куди ти там знімаєш, куди ти йдеш, а я тебе б'ю, а я виграю цей раунд. Так воно і є, так воно і є, ви подивіться, там Макс, ну він на максимум жив, так би мовити, в цьому моменті. Ну, давай так скажу, я нічим не проти реакції Мартінеса, от прям взагалі. От, але коли вони програвали Мібрам, він так не реагував. Питання. Чому? Питання. А ну то тоді не стій ноги встав, розумієш? Тут уже на такому вайбі пістолет, розумієш, що уже ледь не в кишені цей Ancient, знову ж таки він такий заряджений. Та і ЗВП показує все прекрасно, діджити мінусує Соніка, але Станіслав на розміті. Тут в моменті непогано із пістолетом. Ну але загалом, дивлячись по якій дистанції будуть відігравати команди, можливо, Wildcard щось придумає. Хоча, з огляду на те, що зараз відбувається, пачка вже потроху проноситься в Плентас, поки на відзонення є, хіба через Київ, можливо, хтось буде бутитися. Там відповідь, знову ж таки, три в міду. Хуасопік поки починає крутитися із Галілом. Чекаємо тоді просто на рітейк, але навряд чи він прямо так можливий. Ну там ще Макс на старті є, насправді, я думаю, зараз по якомусь таймінгу він просто повинен відрізати можливість сейва. А отже, з доната вийти буде нереально важко. Бачимо, закривається пастка. Макс робить мінус по Станіславу. Знає прекрасно, що там не один був Станіслав. Ймовірніше за все, з трофейними девайсами можуть прийти ще... Ой-ой-ой-ой-ой, це я з двадцяткою на старті. Не вбиваються, вийшло досить похиленько. Ну, він на стрейфі просто вилетів разом з тімейтом, там без шансів насправді було. Але спрей з двадцятки такий, знаєш. Я б на місці тренера цього парубка відправив би його потім набувати ботів. Бо зі спреями справді є така невеличка бідося. Є трохи, або підійшов, обійняв і натякнув про те, що справді варто потренуватись. Ну, трошки потренується, і все буде добре. І тоді ми побачимо ще сильніших Wildcard, ще... Опа, а тут вже Хантера Молік прилітає, так просто його не потушити. Єдине, що Хуасопік може верх реклами не зачекати. Опа, знаходять мінус, Хуасопік. Тепер треба забирати Асайд, глибокий Молік за Х, розуміє, що нікого за цим боксом немає. Молік в дефолт, фішечні смоки в скайбокси, яких вже немає в CS2, ну і звичайно... Треба ставити пачку. Дуже багато ютілітів видають на Ензим, поки що знайшовши тільки один мінус. І при тому, це вони грають проти пістолетів. Дуже обережно, не поспішаючи, є вже контакт з Фізі. І тепер пістолети полетіли Мартінес, спрей з 47-го. От одразу видно, хто ботів стріляє, хто підтягує свій індивідуальний показник з ріфлою. Тому Мартінес сьогодні на дуже крутому рівні. Мартінес. Чекає піджима, Сонік стане також його жертвою, ну і Фізі не підпустить Будда, це раунд за командою 9Z. Вони не поставили бомбу, але знаєш, це досить сильно на моральку може душити зараз команди Wildcard, бо вихід в плент начебто зробили, перебили опорників, трішки відійшли, чим самим просто кличучи за собою, типу, давайте, хлопці, спробуйте нас догнати, і їх просто прибили на рівному місці. Так, дуже неприємно. І справді, ігноруючи поставлену пачку, вірніше, не поставлену пачку, можна впоратись поки що без неї. Ну, в будь-якому випадку Wildcard отримують
певні девайси нарешті в руки, або намагатися їх реалізувати. Поки що дуже все хаотично відбувається через міти, апартаменті через абілки. Ну і в цілому поки що Sonic знищує двох опонентів. Ну, в цілому можна похолдити більше на NZ, тому що їм треба в будь-якому випадку урівнювати кількість гравців по командам на сервері для того, щоб комфортніше далі відігравати. О, DGT є інформація, але розмін моментально від Соніка, ще один кіл від нього. Живе далі на 5 хп. Ой, ну 5 хп, 5 хп для Соніка, таке дуже і дуже неприємно, буде вриватися в Київ. Пошуки насправді команди на NZ продовжуються, а Мартіна спроба зафейкувати встановленою бомбою Сонік. Ну вихід є, його повинні тут бувати, буде один мінус, Мартінес. Снайперською гвинтівкою він сьогодні дає мінуси, але все одно подекуди бувають помилки. Це не тір один снайпер, що треба визнати, треба тримати в голові, буде один в трим, на захист бомби буде зайти все одно тяжко, ну і Фізі ставить крапку. Фізі поставив справді дуже гарний шот і без шансів вже по ньому, тому що насправді його опонент займав непогану позицію для того, щоб якщо що відкриватися по одному із опонентів. Таймаут уже зараз, як ми чуємо, заколи. Паралельно можемо поглянути на хайлайти і хочемо нагадати вам про те, що ми збираємо кошти для військових з Азову на новітні реп-системи. Ми підготували безліч подарунків, щоб мотивувати ваші донати. Серед них є моделі МТЛБ, брелок з металу від танка, або уламків збитого гелікоптера та багато іншого. Не втрачайте часу, знаходьте банку під плеєром і допомагайте нашим захисникам. Також час від часу ви можете побачити QR-код, який висвітлюється прямо на ваших екранах. Користуйтесь, будь ласка, ним. Поки що можемо оглянути економіку Таймаут. Добіг кінця, ось якраз з'явився QR-код. Ну, а ми тоді будемо чекати, що ж будуть пропонувати зараз колективи, тому що на NZ хочуть взяти для себе 12-й поінт, ну а в Wildcard свою чергу якось камбекати. Ну, давайте дивитись, чи буде тут камбек, чи все-таки це фейк-камбек, на якому все і закінчиться. Звичайно, швидкий молік в рамп від гравців Wildcard, хаєшки, ще трошечки, можна і солі накинути Соніку на ту рану, бо 8 хп, який раунд поспіль він прибігає і втрачає все на рівному місці. Ну, доведеться грати від того, що мають команді Wildcard, та й насправді бідкуватись у їх випадку, коли на NZ просто без гранат, там ще й по DGT є влучання. Станіслав каже, інфа є, розуміємо, де знаходиться зараз DGT, але при тому, що і Будда помирає в рампі, що більш насправді неприємно. Сус, як він пробачає тут Мартінеса? Я просто в моменті ще побачила просто вираз обличчя Суспа, який вистрибив, бачить опонентів просто ходу назад на позицію, тому що розуміє, що він був не готовий приймати опонентів. Ну, але розминулися і, на щастя для них обох, але в будь-якому випадку чимало гравців зараз втратили багато хіт-поінтів, коли на таймері, тож поки що є час для того, щоб на NZ якимось чином намудрувати, можливо, реалізувати певний фейк. Хвасопік поки що контролює позицію PG, можливо, відносний крос зможе реалізувати із Максом. До речі, він уже починає підпушувати і чекати позиції пундика, ну, але в цілому лише одні смоки його відділяють від опонента. І, до речі, Сонік показав свою наявність. Ох, якби нашити туди, 8 хіт-поінтів відвалились би дуже хутко. Ну, Хвасопік буде виходити, в будь-якому разі в нього є декілька тімейтів позаду, єдине, що Фізі з АВП все-таки може... Опа! Підставитись, куди ж ти стриваєш? DGT робить постріл, DGT другий! І, здається, на цьому Wildcard можуть відправитись тільки на сейв, хоча Станіслав такий досить підступний кут вибирає для себе, вбиває Хвасопік, і тепер питання навіть можливому рітейку, а там зі спини Макс іде, ой-ой-ой, захищати бомбу за... Ні, чи да? Чи все-таки так? У мене був справді дуже напруженим, коли зачепилися за один кіл і вирівняли ситуацію на 2-3, але все ж таки ніхто не очікував тут на такому пізньому таймінгу Макса, і при тому, що начебто і подивився в ту сторону, але в моменті відвертається і отримує справді у скроню. Це означає, що це 12-й поінт. І лише цей один раунд відділяє на NZ від перемоги на Ancient.
Знаєш, цей тайм-аут насправді він такий більш підкреслюючий той факт, що не розуміють, як їм діяти, як зупинити команду на NZ. І Wildcard зараз знаходиться біля роздоріжжя. Або вони прямо зараз невпинно знаходять рішення. Знаєш, от, ну, як в мультиках, коли з'являється лампочка над головою. От щось таке має статись командою Wildcard. Ну або в іншому випадку це, як ти вже і сказала, 1-0 на користь на NZ і скоріш за все. О, який глибокий смок. Не влучили смоком зараз на старт, Макс може спокійно діяти. Ну або це 1-0 і на NZ просто на своїй мапі мають шанси робити 2-0. Станіслав, який таймінг на DGT. Він тільки-тільки проходить цей смок і одразу отримує кулю в потилицю. Ну що, 4 в 4, вихід нормально на Б-сайт, все ще продовжується. На NZ дуже повільно, але не вперше цей раунд насправді роблять, тому Wildcard можуть трошки адаптуватись і зрозуміти, що будуть робити зараз їх опоненти. Крос на прийомці, один на піраміді, один Сус. Ну куди? Куди? Ти тімейта зараз продаси, тінь є! Непогано! Тягне першу дель, тягне другу! Молік в шорт, буде жити. Мартінес поки що може, ну, змінити свою позицію. Логічно, що рамп не буде репікати, намагаючись його вбити, але з іншого боку зараз Макс просто відкриває асайт і може давати інформацію. Макс, не найкраща ідея лізти далі. Фізі чекає на цей вихід, і він ставить крапку цій дуелі. Мартінес 1-4, тут буде сейф. А, тут вже немає сенсу просто допрацьовувати 1-4, 40 секунд, і тож пачка не під твоїм контролем, навіть її становлення як такого сенсу і не нестиме, тому що начебто, хоча запас, як бачимо, не у всіх є, взагалі 0 доларів у гасупіка. В цілому, можливо, її становлення трошки врятувало ситуацію по економіці, але це уже неможливо. Тож 20 секунд просто на підсейв такого потужного девайсу. Ну, а в цілому тут обережно, можливо, і Станіслав зможе підловити його. А, перепрошую, Сук починає підпушувати, до речі, досить таки близько, і є ризик, до речі, через цей контакт втратити девайс. Мартінес. Ну все. Яка у нас секунда, як? Він вже побачив цю смерть, але він вижив. Ну, справді, по близькому контакті кілька гравців відіграли. На фізі вже занадто нахабно виходив опонент. Ну, а в цілому 12-й поінт далі буде тиснути на Wildcard, але при цьому вони зараз повертаються до куди кращої економіки. GBA ще й засейвив для себе калаш, смоки по дефолту, моліки полетіли. До речі, досить таки непогано по Соніку, але він зараз просто отримує по голові через флешку. Боже, боже, вони просто зараз зустрілися ледь не впритул. Станіслав отримав один в голову. Ну, а в цілому буде відпрацював по ситуації досить добре. Але зараз мінус два фактичних опорники цієї мапи відлетіли. Тож, яким чином треба буде відігравати? Мартінес реалізовує свій АВП, фізі на розміні, але при цьому залишається лише двоє гравців. Наймовірний рітейк, по більшості вони зараз просто можуть піднімати бачку і рухатись, ну, як мінімум, на абсолютно вільний ейпленд. Ну, тут життя буде, знаєш, стане ключовим, скоріш за все, тому що його смерть дасть достатньо інформації для того, що можна робити протяжку на А, вбувають фізі і все. По тому, що СУЗБ знаходиться в РМП, інформація присутня, і перетяжка через 9 – це як одна з двох функцій, звідки скоріш за все під останній гравець захисту. Це прекрасно розумів Хаос Опік, перекриває повітря, ну і це остання куля в потилицю, 13 для команди на NZ, перемога на виборі опонента. Надалі на нас чекає вже драфцями на NZ, мапа Нюк, на якій вони можуть робити 2-0, друзі. А ви не забувайте тримати свою лінію з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну і, звичайно, можна і варто ще трошки поговорити. Насправді, ця серія так швидко не закінчиться, мені здається, і Wildcard, ну, потрібно на нюці трішечки показати кращі результати. Якщо згадувати їх протистояння зі Spirit, Spirit'и також драфтили Нюк, і Wildcard, будучи в захисті, виграли тільки 3 раунди. Однак, в нападі вони вигравали 9 раундів, переводячи все це діло на овертайми, тому команді 9Z в жодному разі не можна розслаблятися. Якщо ви хочете вигравати, тут та зараз треба починати переможну серію.
Та, і ось уже, як ми вже бачимо, реалізовуються перші контакти, вулиця потроху займається, ну і за боксу потроху намагаються зробити певний хедшот, але отримує зараз хаосопік саме в свою скроню, тож в цілому будуть вигравати поки що в меншості, але треба далі активніше, але тут Станісло непогано, на пару із Соніком є хедшоти, просто без шансів зачиняють 5-0, пістолетний поки що розпочинають прекрасно. Та непоганий вихід на асайт, але дуже і дуже повільне, аби спіймати на неочікуваності команду Wildcard. Це 5-0 і виграний пістолетний раунд для колектива Wildcard, і на цьому, звичайно, зупинятись на NZ не будуть. Ну, якщо говорити конкретно про свої спроби. З голоками ще один раунд, можливо, навіть фастом рамп якийсь або ще щось. Ну, я не вірю просто в те, що навіть з пістолетами вони хочуть повільно грати. Ну, це звучить якось досить абсурдно. Є таке, хочеться побачити більше динамік, хоча зараз тапляться, просто усі разом, справді вони не поспішають, Станіслав насправді тут міг підловити чимало опонентів, ну і от пісно під смоком далі буде чатувати Мартінес. Досить таки ризиковано, вони зараз можуть зустрітися. Нічого, інформація, ну нарешті, вони не можуть працювати, вони працюють! Рикіли! Ну, маловато. Маловато хотілося би більше, думає Фізія, але і без того команда майже без втрат збирає цей раунд. Фізі тріплкіл для нього, другий для Wildcard, ну і, звичайно, тепер на NZ можуть зіграти вже із девайсиками. Справді дуже сильно, поки що впевнено, без курйозів, як на минулій мапі, бачимо таки 2-0 від Wildcard. Самого початку у Фізі якраз герой того раунду, показав, що він справжній, якому бой, а вже ж він рухається для того, щоб зачинятися для себе ще й третій, але знову ж таки на NZ мають нарешті на руках калачі. Ну і із Галівом буде відігравати Буда, але він все одно зможе його реалізувати влучно, ми ж пам'ятаємо, що він таке вміє. Тож подивимося знову за повільним раундом, наскільки я розумію. Ну, флешечки вже є, можна вилітати. Станіслав залишається на боксі, буває Макс, знає про те, що, скоріш за все, один гравець звідси б не виходив, але програє дуель буде DGT. Знаходячись в дефолті, знає про дев'ятку, але тепер треба викурювати звідси опонента, а там Фізі виходить на приціл, і що? Ну, Суспен не лишається нічого, як йти на сейф тепер. Та засейвити ще й не вдалося, тому що Буда реалізовує свій девайс як потрібно, і чіпляються таки вони за свій пойнт, і одразу займати, а чому би ні, треба поговорити і пофіксити усі помилки, які вони могли допустити якраз впродовж цих трьох раундів. Ну, а ми поки що можемо подивитися, як саме були реалізовані кіли, ну і в цілому крутився тут DGT. Як дзига. І праворуч, і ліворуч, і вперед, і назад, розстрілюючи опонентів. Однак Wildcard, не дивлячись на всі свої спроби переселяти DGT, не змогли. 2-1, друзі, і одразу ж перший тайм-аут від Wildcard. Діставшись до першого баю опонента, вони не змогли нічого зробити. І це свідчить тільки про одне, що пістолетні раунди, якісь там форси, точніше антифорси, вони можуть вигравати. Але що робити проти байраундів, поки не зрозуміло. І більш небезпечно зараз повторити те, що могло відбутись ще на першій мапі. Та, і в свою чергу на NZ вже готові вибувати для себе ще один поінт, вирівнюватися в зарахунку в цілому, через це систему. Зараз піднімається, що там DGT, просто в бланді, починає роздавати хешоти, ще й прострілом буде, допомагає йому, просто знищення відбувається абсолютне, Сонік останній. І з Діглом просто по ньому ймовірно є якраз інформація, Гешка накидується прямо під ноги, він її доджить, але в цілому розуміє, що може бути під пуш до нього, що активно не наближається, обережно дисципліновано тримає свої девайси, а буде тут уже безшансово ставить хедшот. Цей раунд виглядає просто як прохідний, наскільки динамічно він проходив, і другий поінт для Найнзі вже присутній. Ну, другий є, але ж, звичайно, 2-2 – це такий досить оманливий зараз рахунок. В команди Wildcard не повинно бути грошей, а отже, якийсь більш комфортний рахунок можуть собі вибрати тут на NZ. А далі ще більше і більше має бути. Друзі, не забувайте тримати свою лінію з офіційним спонсором трансляції GGBet.
І, звичайно, зараз команда Wildcard покаже, як треба фармити економічні раунди. Тому беремо нотатки, беремо чим записувати і прямо зараз будемо... Ага. Ну, або не будемо. Буде подвійне вбивство. Відмокнути не треба. Таке не робіть в пабліках, бо в мене команда полюбляє таке і без того робити. Ну, я повірив в Wildcard, хоч колись, але треба було накинути їм якихось шансів, знаєш. Заберуть раунд, але не тут. Не тут, не в цей момент, ні сьогодні. Тут і справді сила девайсів працювала як потрібно, і тільки ну, зараз Wildcard мають на руках емки для того, щоб боротися за свій третій поінт, вже що не сподівається реалізувати, можливо рітек, можливо знову таки вийти на якусь агресію, в будь-якому випадку не розтягується зараз по позиціям, клуб на 48, ну і класичні вже і смоки полетіли на вулицю, хаєшки також по позиції, але знову ж таки дуже цікаво зараз може промутитися Сонік, він уже чекає на опонентів. Опа, секундочку, Буда помирає Соніка, але тільки його відправляють відпочивати. Це величезна, насправді, втрата для Wildcard, бо Макс прямо зараз проходить секрет. Але через кіл гравця захисту не зрозуміло, чи готовий він сплітувати далі. Станіслав, ймовірніше за все, його вже буде чекати, як бачимо, так воно і є. І через це Макс поки що не впевнений у можливих діях, перевіряють, поближче до секрета нікого немає за кутом також. Але це Офенгел, на який реагувати Макс просто не може, не встигає перевести приціл, завдяки чому Станіслав виграє дуель. Це 3 в 4 і вулицю таке враження, що все-таки Wildcard змогли відбити. Так, забрали Люргера по такому неприємному куті та таймінгу. Ну і в цілому тепер якимось чином треба докривати, знайти якісь кіл обережно разом проходять зараз на пару. Діджіті, перепрошую, першим номером. Ну, Мартінс, якщо що, зможе через гвинтівку реалізувати розмін, ну, але в цілому поки що і Станіслав тут, до речі, непогано чекає позиції, але чи зачекав він хвасу пік? Але в будь-якому випадку ось уже матиме. Інформація однозначно непогано переводиться, знищує його. Ну і 2-4 ситуація вже виглядає не такою прекрасною, до того ще й час починає тиснути. GT також вибувають. Ну і Мартінес просто в ідеалі зараз за 9 секунд засейвити свій АВП. Ну, Мартінес встигає пробити фізі, але раунд це не міняє. 3-3. Я от тільки не встиг побачити, чи Мартинес помер до закінчення таймера, чи ні. Бо там щось прям червоненьке він горів. І за це я не вхопився своїм зором. Але це момент, який ми зараз з вами швидко з'ясуємо. Буквально, як тільки почнеться 7-й раунд. Момент, коли... Там ще 4 секунди було. Достатньо було. Ну, пощастило Мартінесу, що поробиш? Є таке. І пощастило. Зараз, бо вже знову ж таки вони показали свій влучний аїм і розуміння ситуації на мапі. Тож, Wildcard забирають для себе ще й третій поінт. В цілому, непогано себе почувають в плані економіки та ютіліті. Ну, а тут уже Мартінеса забирають з величезною кількістю гранат. І поки що сипляться, поки безшансово на НЗІ. Ну, на вулиці справді тяжко грати. Тому без залучення декількох гравців з вулиці пробитись на плент іноді буває важкувато. Хвасапік, йому потрібно вбивати гравця зараз за чорним і тільки потім тоді проходити далі. Фізі при тому також під дев'яткою. Через що? Опа, ну падає Хвасапік. Це те, про що я щойно казав, що на вулиці дуже важко грати, а не хелпуючи з вулиці якось, з аутсайда, скоріш за все, в тебе тімейти будуть помирати. Так воно і є. Так воно і є. Бувають Макса, буде також помирає 4-3. І на NZ будуть брати паузу. Ми буквально одразу ж її чуємо. Після програного раунду не вдається їм продовжити переможну серію. І тут питання більше, знаєш, в тому, як це зробити. Бо хат знищили дуже швидко і дуже механічно сильно команда Wildcard. Вулиця могла б це все вирішити, однак дев'ятка така досить підступна позиція, де можна було б сплітанути, якось перегемблити, трошки змусити не відкривати снайпера, але і таймінги були дуже неприємні.
Я вже гадала, що вони зараз будуть і далі відігравати з неприємних таймінгів, потім неприємну економіку, але все одно, як бачимо, формується бай, і калачі, галіл, убуди, вже ледь не покласиться. І справді, будемо дивитися, що вони будуть нав'язувати, пропонувати у цьому раунді, ну і Осопік хіба що буде відігравати стеком. Ну, принаймні, варто спробувати, після того вже, можливо, і робити якийсь економічний доведеться. Ну, а Станіслав уже, до речі, готовий, чує, чимало інформації дуже неприємно, його відзонюють у вентиляцію з Моліком, ну а в цілому він уже має інформацію про те, що чимало коней там знаходиться, а тут можна сформувати непоганий пут для себе. Ну, щось поки такі собі трейди насправді відбуваються під дев'яткою. Фізі забрав просто на приціл помаранчевий, вихід від Мартінеса, Макса буде поки що є під питанням, ну, скоріш, знаєш, під питанням є просто таймінг того, коли вони зможуть забрати Веделку, там ще й Станіслав і Сус підходять на допомогу, і ну, все це діло виглядає як просто дуже і дуже коварна пастка, насправді, для Найнзі. Фізі? Фізі? Ну, куди ж ти стріляєш? Там буду, вбувають, до речі, Сус, панечка, але Станіслав також в позиції, це просто мінус майже вся команда Найнзі на рівному місці. А погоджуюсь з тобою, це просто якась катастрофа. Дотискали ледь не в кут, і не дивлячись на те, що Фізі не влучав, але там уже в моменті не дочекали ще самого Станіслава. Бачка ще й випадає. Треба якимось чином підняти. Макс просто забирає Станіслава 2 в 3. При цьому опоненти зараз не фул. Тож в цілому, можливо, вдасться виграти файт. 25 секунд починає підтискати. Якимось чином треба формувати відносний крос. Непоганий хедшот по Суспу. Ну і 2 в 2 вже ситуація виглядає не так критично. Ну, звичайно, не так критично, але, як бачимо, Макс дуже непогану дуельку виграє прямо зараз. Фізі залишається 1 в 2 з Авіком. І якби це була ріфла, ще можна було повірити, але за ВП ризикувати, не маючи достатньої кількості коштів, аби перекрити цю втрату, не буде Фізі ризикувати. Ймовірність цього була дуже і дуже велика. Як бачимо, Фізі відправляється на сейф. Скільки це було? 3 в 4? Ну, десь так. Окремо, тому що я вже бачив, залишалися просто двоє гравців, які відпрацювали прямо прекрасно. Двоє опонентів були на лоу хп, один із них Фізі, який, до речі, матиме змогу зараз засейвити АВП, і це прекрасна опція для того, щоб продовжувати боротьбу і надалі. Кошти там у тіметі будуть присутні для того, щоб також реалізувати бай, але все-таки свій четвертий Найнзі забирають. А ось 3 в 4, тут не дочекали наче головного гравця, і атака посипалася в моменті, але в цілому тут уже справді реалізувалося би дуже добре. Набайтили на ще один кіл, прямо прекрасно, і дограли ситуацію собі нарешті в плюс. Ну, проблема зараз команди Wildcard, що відчувається відсутність не те, що досвіду, а просто впевненості в деяких мувах. Ну, вони не змогли дограти свою численну перевагу, і на цьому... Опа, а де меч то було чути? Вони просто подекуди губляться, вони дуже сильно губляться, а на NZ цим користуються. І, знаєш, ну, пощастило команді Wildcard, що в них є можливість пограти з такими командами. З іншого боку, те, що вони зараз грають проти тих самих Нензі, до цього проти спірітів, які далеко не на ходу, вони не можуть отримати спектр всіх емоцій, та, або всього досвіду. Бо мені здається, що більш такі титуловані команди, більш сильні станом на зараз, вони просто, ну, кожен би момент вони б просто не пробачали. Від Найнзі ми теж бачили на першій мапі з тобою, як подекуди там могли десь не скористуватись, десь пробачити, оп, хедшоти просто йдуть по один за одним, помічає все-таки Фізі, Куасопіка відправляючи відпочивати, 4 в 5. Ну і тепер питання, як діджиці пройти, бо смоків нема. Він разом з Мартінесом стоїть плече до плеча, і треба якимось чином забрати вулицю, треба пройти в секрет, а в цей момент тімейти починають наводити трішечки проблем. Під базою Б. Ну, Мартінесу пощастило тут з таймінгом. Компонент його не бачив, одразу смог відкривається. Комфортна виделка для Фізі. А тепер не комфортно.
Тепер геть некомфортно з одного боку. Вже єдиме, тут Молік накинув, але зрозуміло, що вже зараз буде просто вихід на плент і встановлення бомби. Ще один Молік, а що ж ти поробиш, яким чином взагалі підступити до плента для того, щоб реалізувати рітейк? Пачка встановлена, ну і подивимося. Насправді Соніку там також неприємно пролетіли хаєшкою, але в цілому можна виходити усім разом командою і досить таки успішно. Поки що принаймні з першого кіла на розмінні буде. Асіст Макс все одно отримав. План починає крутитися. Буда! Що він робить? Просто справді, як гвинтокрил, хедшот за хедшотом. Я вже представив Буду у вигляді гвинтокрилу, і це, ну, такий невеличкий анекдот. Фізі, один в три, о, один в два, перепрошую, три загального гравці було на сервері. Але дуже багато раундів, насправді, зараз на Інзі беруть. Як потім вайлдкарт вигравати? Ну, хочеться, звичайно, сказати, незрозуміло, але проти спіритів вони відіграли 9 раундів за напад потім. Тому, можливо, план на другу половину в них все одно присутній. Я теж більш ніж певна, що у них щось стає припасено в плані плану. Ну, а в цілому вже тайм-аут заховував для себе вайлдкарт, для того, щоб поки що поговорити, що ж нам робити далі, поки економічно планується, хоча кошти ще є, можливо, Фізі зможе щось придбати на пару із Суспом. Ну, але в цілому і справді при зміні сторін, можливо, тенденція буде зміщуватись. В будь-якому випадку, мені здається, на НЗІ, коли вони просто вже починають підтягуватися до пленту, займати абсолютно всі позиції, рітейк реалізовувати вкрай складно, і є чималі питання щодо цього. Та все-таки буде форс і за основного девайса АВП. Ну, 5-4. 5-4 поки що на екранах. Авік, як вже і сказала пані Солоданам, 3 фармгани, 1 зігл. Ну, такий досить бентежний бай поки що для вайлдкарт, але ризикнути все ж таки варто. Фізі. Він влучив по ногах, але доводиться одразу міняти позицію. Буде бити, діджиці помер і може якось там поцупити той трофейний девайс. Макс! Просто навпростець, через смок. Сонік, що ж ти робиш? Щось він однозначно відчував, нашиваючи далі через смоки, був вкрай смачний хедшот реалізований. Ну, в цілому, тепер є питання до Нензі, яким чином їм заходити взагалі. Якісь кіли, фармани також можуть працювати, знову ж таки, тут треба тримати якусь дистанцію, реалізовувати те, що є, або пол буде. На 19 хітпоінтів вибувається ще Хуасо Пік, ну, в цілому, Мартінес на фул КП, але чи допоможе це взагалі зараз йому чіплятися за раунд? Що він ставить? Та йому вже байдуже, знаєш, таке враження. Він такий, ну бахну перший, а потім і другий. Ну, а буде залишається тільки авік забрати тут. Грошей в команди нема. Хоча, з іншого боку, і дуже багато часу лишається до закінчення цього раунду. Ймовірніше за все, вайлдкартом на останніх 20-15 секундах просто відправляться його шукати. І варіантів, де б міг сидіти Будда, ну, відверто кажучи, небагато. Це, ймовірніше за все, та спавн. Це може бути там десь на даху те будівлі і все. Варіантів інших в нього, ну, банально немає. І бачимо, та залишається скільки? 15 секунд. І команда Wildcard поступово починає і вулицю протискати, і лобі вже забрали. Ну, тепер питання тільки, скільки зможе забрати з собою буде тут гравців. В нього є ще Молік. Можна якось часу з Моліком виграти. Поглянь на радар, ну, просто абсолютно всі разом починають підтискати. Жодного. І в польоті. Просто мінусу з фармгана. Якби був першого, до речі, він би міг забрати авік. Там невеличкий ділей був між першим та другим гравцем, і от кіл по першому давав би йому жити можливість. Але, як бачимо, ні. Може нам покажуть... О, да, все-таки будуть декілька кілів Соніка. Перший, другий. Рахунок 5-5, і ми все ближче і ближче до того, аби побачити з вами рахунок 6-6, можливо. Хоча на NZ продовжують форсити, і, ймовірніше за все, це, якщо вони цей раунд не виграють, то буде 7-5. Десант прямо на приціл. Вирішили без ножа тут обійтись. Максу поки що дають можливість не бачити себе у кілбарі поруч з іконкою ножа, але з іншого боку, а на що тобі той ніж, правильно? У вас грошей достатньо. Цей раунд ви, якщо виграєте, то все у вас добре. А просто повбивати з ножа, ну, можливо, поразка на цій мапі того просто не вартує. Тому краще не ризикувати.
Ймовірніше за все, вони поки що вибувають собі комфортну ситуацію, розуміють, що скоріше за все вони і шости забирають майже без проблем, тому що розкрутитися із тими девайсами, що наявні у NZ, буде вкрай складно, принаймні вони все одно будуть зараз ходити коридором в пошуках, бодай якогось кіла, можливо, під флешку вдасться вийти. Забрати в ідеальні опції, а вже ж поставити пачку, але поки що я не бачу бодай якусь опцію на найближчий час. Але ось, до речі, є інформація, фарган працює далі прекрасно, два кіли уже оформлені. Мало хп залишається вже ж GBA, але там уже допомагає Сонік. Шостий поінт досить таки впевнено пройшов. Ой-ой-ой, а що в нас там робить гравець? ESL, зверніть, будь ласка, увагу. А що б він там робив? А я думаю, там можуть звернути увагу організатори. На команду Wildcard, що там така банночка була в рученьках. Що він з цією баночкою робив? О, ні, ну цікаво, у цей момент я подивилася на іншу частину взагалі свого екрану, ж не побачила, але досить таке цікаве зауваження, треба буде передивитися в цей момент. О, ми маємо 12-й раунд, але при цьому він, певно, навіть прохідний, тому що лише один калаш на руках. Ну, взагалі, наскільки я знаю, просто по цьому, по регламенту ESL в кадрі заборонено це робити. Тому можуть штрафні санкції накинути. Чи то в Бласта було. Ну, коротше, в когось з одних турнірних організаторів точно є заборона на це в кадрі. Mm-hmm. От, тому побачимо. Що, ще один мінус від класу пік. Невже це 6-6 може бути прямо зараз? Макс, ну він вже майже там в монітор інтегрувався. Настільки сильно хоче знайти мінус. Класу пік не поспішає робити перетяжку. Розуміє, що Сікріта також вони не викорили гравця. Але в цей момент Станіслав, Сус, вони просто степ-бай-степ починають наближатись до спини класу пік. Перевірити прямо зараз, класо пік, обернися! Ні, не обернувся. Не обернувся, він програє дуель раз, програє дуель два, DGC, мінус, а там ще і Мартінеса прострілюють через смок. Можливо, Макс 1-2 зможе виграти, прострілюється дефолт, бомба вже стоїть, перетяжка за дефолт і Фізі. Як один з перших гравців, який може десантуватися, але флешка із Юспа, він закривається раунд. Ну, і Хуаса Пік розгубився, і ось ці дуельки, які не змогли прийняти на NZ, просто призводять до того, що це ще один раунд для команди Wildcard. Ось так, і я, певно, не очікувала таку першу половину, але, можливо, на зміні сторін буде навіть продовження такої тенденції у відносній домінації колектива. Також хочу поки що нагадати за збір. Ми збираємо зараз кошти для військових з Азову на новітні реп-системи. Ми підготували безліч подарунків, щоб потребувати ваші донати. Серед них є моделі МТЛБ, берлоки з металові танка або уламків збитого гелікоптера та багато іншого. Не втрачайте часу, знаходьте банку від плеєру і допомагайте нашим захисникам. Також ви можете знайти ще й QR-код на екрані, сканувати і доєднатися до збору. Слава Україні!
Повертаємось, друзі. Рахунок 7-5, Wildcard та 9Z. На мапі Нюк вибір. 9Z і, звичайно, надія зробити рахунок 2-0. Разом із вами за цією серією спостерігають Солодана та Тандер. І ми продовжимо перегляд. І тут у мене формується прямо в голові таке питання, чи буде це розмін мапами, чи все-таки тут зможуть повернутися на зівкрай. Багато факторів буде залежати від пістолетного, Макс уже відлетів у наступний раунд, але Мартінес збирав непогано, Станісла на розміні, Фізі відключається, ну і лише двоє гравців зараз. Наймовірний рітейк, але поки що все вирішується виключно через дуелі Сонік. Ще от відкачувати DGT, після встановленої пачки залишається 1-4, і це є проблема. Ну та, щось таке, знаєш, від команди 9Z, але і якщо згадувати першу пістолетку, для них все починалось дуже і дуже недобре, та вони тоді програвали пістолет на раунд і доводилось якось реабілітуватись протягом наступних раундів. Тому я б не спішив списувати їх з рахунків, особливо якщо зараз DGC зможе ще якийсь арморчик один вибити. Але ні, вже точно ні. Діджиці залишаються за помаранчевим, детонація бомби буквально за лічені секунди. Восьмий для Wildcard. Непоганий початок на другій половині, але залишається ще закріпити другим-третім, і тоді буде взагалі все чудово. Справді цікаво, стрейфались і там берети працювали як потрібно, та й справді їм треба закріпитися для того, щоб не було подібних чоків, як ми вже бачили на Ancient. Знову ж таки, не завжди форс працює, а можливо форс у відповідь якимось чином також буде реалізовувати себе дуже добре. Зараз будуть намагатися чіплятися на ізі за якісь, бодай, можливості і своїм баєм. Буде. З 5-7 близька відстань, можна прямо зараз прийняти. Але ризик може бути невиправданий, якщо, звичайно, команда Wildcard вирішить швидко вийти. Ну і починається протяжка через вулицю, можливо, степ-бай-степ підуть проходити за червоний. Ну і, звичайно, 9Z, які чекають. У них є скаут, Мартінес, пам'ятаємо, може з цим девайсом також подекуди дивувати. Вирішують зіграти не під такі дефолтні смоки, які раніше юзали в гон. Тут просто два смачки, зробили собі стінку, гараж працювати не може, мейн не може працювати, ну а від дев'ятки можна обережно пройти під цими смоками. Але, як бачимо, Мартінес вже встановив зоровий контакт, бачить, що опонентів є перше влучання, Макс каже, хлопці, декілька пройшли, треба прямо зараз зробити зрив, буде мінус один, встигає відвісти, але це, напевно, поки що максимум від нього. Мінус один, один, другий DGT, третього б зараз би ще й забрати, але Фізі встигає виграти дуель, і що, повернення тепер на вулицю. Варіантів не так багато, от тільки Макс не міняв позицію, і саме він повинен зараз закривати цю дуельку. Макс поки що живе, каже, хлопці, вони починають рухатись, скоріш за все, можливо, зараз репікне Макс. Оп, бачить бомбу, по таймінгу ідеально вкладається в цей момент, ну і Сонік 1-3. Тут, здається, засейвити девайс буде досить складно. А можливо, він зможе випити зараз одного гравця і також рухатись далі, пачка у нього на руках, якимось чином розкрутитися, Хуасофій буде просто наживати смоки досить таки близько, треба перезарядитися і виходити далі на дуель, вдвох просто підтягуватися, формувати певний крос, Хуасофій все таки через смоки нашиває, можна реалізувати. А вже ж дефьюз пачки, ну і на перспективу все таки форс спрацював прекрасно. Оцей цей момент DGT відпрацював прекрасно. Та, це ідеально. Він ключовим став. Він насправді став ключовим, якби не DGT з фармганом, то скоріш за все Wildcard би до кінця грало Б. Але два мінуси, втрата величезної кількості девайсів під базою Б змусила їх розвернутися, трішки змінити план. Тому 6-8 це як просто наслідок їх дій. Тепер теки, яким чином на пару з Діглоу мають рятувати ситуацію, дуже неприємно. О, до речі, хочу поставити GBA, буде DGT на розміні, під флешку GBA знаходить ще один кіл, непогано на розміні, але в Фізі лише один. Залишається з Діглом проти трьох опонентів, пачка не у нього, я просто буду банально нашивати через смоки. І це ще один пуін для 9Z, вони зачепилися і не хочуть відпускати ситуацію з-під власного контролю на перспективу і хочуть вирівняти ситуацію на паритет.
Ну, будемо дивитись, чи вийде це зробити. Насправді, рахунок стартово поки що виглядає непогано, але ну, 7-8, втрата є девайсів, і економіка не така стійка, як хотілося б. Та, там, звичайно, в деяких гравців є більше 2000, а то і 3, але це може бути недовго. Ну і що, девайси поки не з'являються. Wildcard — це ідеальна можливість робити 8-8, але от далі вже якось більш суттєво сперечатись. Макс — подвійне вбивство, Фармган продовжує збирати врожай, заробляючи достатню кількість грошей. DGC пішов розпік, вбиває одного з опонентів. Ну і Мартінес чекає піджиму вулиці. А піджим однозначно буде, вже є інформація. Мартінес дотискає одного гравця, Фізі останній, і ймовірніше за все також буде за червоним. Його чекають, вже будуть підпушувати, просто далі наживають, але непогано, є хедшот. Дігл ще може щось поставити, але Мартінес не даватиме більше опцій. Дотискає останньою, загалом це ще один поїд. Вирівнювання, як вони хотіли, було реалізовано. Тут питання вже до того, як Wildcard будуть намагатися повернутися вже із девайсами, які мають з'являтися у них в руках. Але в будь-якому випадку ми вже на повторах бачимо, що раунд був також відносно прохідним. І тут полетіли. Бац, бац, і раунд в кишені. Але бай-раунд тільки зараз наближається, тому не треба поспішати з висновками. DGC одразу відкидається смок, розуміючи, що можуть одразу ж прокидатись швидкі моліки. Ревіл є. А, перепрошую, це, напевно, флешка була, аби трішки збити темп. Сус починають проходити вулицю. Ну, тут ревіл смока, але ризик трошечки невиправданий насправді для Wildcard. Вони не збираються пікати в цей ревіл, а пройти на шевці під 9. Прямо зараз Макс не знає про це. Прилітає Мартінес, встигає вбити одного, але він не знає про те, що був ще другий. Мартінес! Ну, ціною свого життя збирає цю інформацію. Тепер на НЗ прекрасно розуміє, що під дев'яткою є ще не менше один гравець. І DGC буде забирати дев'ятку під свій контроль. Напруга справді вкрай велика. 4-4 ситуація. Сонік тут непогано заход буду. DGT на розміні, ну але в цілому якимось чином пропускають все таки найплент. Але знову ж таки ловлять кулі у скроню. На розміні також боротьба відбувається один в один, але один в два. Саме зараз по спен ситуації будемо дивитися від класу піка. Фізі насправді на 10 хітпоінтів може не спричинити дуже багато труднощів, але виходить на контакт. Єв дотискає його. Ну і тепер 1-1 із Суспом. Ну, і не дочекує. Ну, він просто не чекав. Він просто не чекав, що той може сісти під хатом, отак. І, скажімо так, позиція виграла цю дуель. Але насправді, якби Мартінес зміг вижити у тому контакті, можливо, навіть після першого кіла зміг зняти більш вигідну позицію і пережив, навіть не даючи, наприклад, другий кіл, то для команди на NZ вся ця ситуація могла закінчитись куди комфортніше. Ну і, звичайно, 8-9, рахунок дуже близький, Wildcard не збирається поступати з цією мапою, і, звичайно, на NZ, які номінально самі надрафтили мапу, змогли повторити той самий вибір, який робили Spirit'и проти команди Wildcard, поки у ролі наздоганяючого колективу, бо поки що вийти вперед для них важкувато. Справді цікаво, чому взагалі так склалося, тому що за власний вибір, за атаку взяти лише 5, ну це не те, чого ми очікували, тож цілому їм зараз треба не те, щоб прямо повертатися і справді наздоганяти, ще й виходити якусь домінацію, якщо вони хочуть зачиняти взагалі протистояння рахунком 2-0, але я вже не можу забігати настільки наперед. Знову ж таки, ми можемо побачити тут усі три. По такому випадку, тут розміни присутні, LGBA чудово розмінюється. Мартінес, ну, дуже-дуже легко, насправді, буде розбиратися з двома кілами, але набоїв нема, він юспом добуває третього. І все, вихід на Б, бомби в тебе немає, за нею доведеться повертатись на точку А, а там Хоаса Пікта буде, просто кросом можуть забрати бомбу. Доведеться прочекувати абсолютно усі позиції, у будь-якому випадку рухається вперед, 30 секунд, ну і якимсь чином можливо, і вдасться, принаймні, вбити одного, але його вже просто банально чутимуть на даній позиції. Ну і
відбудеться та сама зустріч. Та, тут навіть без шансовий крос. Ну так, є дев'ятка, але тут також не дочекує, розвертається тільки на в той бік, а буде уже тут із Галілом. Готовий його радушно зустрічати. То що, віримо в максимально близьку другу мапу і надалі, чи все-таки хтось має перехопити ініціативу, бо дуже довго, ну так не може продовжуватись. Просто не може. Ці гойдалки рано чи пізно не повинні призвести до того, що хтось почне помилятись більше, і тоді один, точніше, одна з двох команд має точно почати перемагати і вириватись вперед. А хто ж це буде? Це ключове питання, можливо, до наших глядачів, як вони вважають, чи будуть це на NZ, чи, можливо, вайлдкарт. Ви прямо зараз можете написати, ну а ми разом з пані Солоданою будемо продовжувати перегляд навпинно, бо насправді вайлдкарт з теками, та навіть якщо там якісь інші пістолети візьму, це все ще пістолети, які іноді можуть прокнути, які дають вам можливість, наприклад, швидко вийти асайд, але з іншого боку, на NZ з девайсами, і поки, як бачимо, з девайсами проти пістолетів на NZ не помилялися. Так, ми чітко пам'ятаємо, як працювали діли до цього, тобто один в голову, все одно ніхто не відміняв, і справді, ну, можливо, Найнзі подумав так само, як і припускав, про те, що має бути десь тут серія, закол для себе тайм-аут, Мартіне, втрачаючи хітпоінти, все одно знаходить юнку для себе, Макс підключається, і поки що безпроблемно зараз знаходять чимало кілів, Косопік даблкіл, ну і Станіслав залишається лише один через молодь, там десь проходив, ну, але далі GT також ставить крапку. Після цього тайм-ауту, не те, щоб я сказала, що вони дуже сильно стратегічно виграли або щось придумали, можливо, не перспективу подумали, як можна буде боротися проти повноцінних девайсів опонентів, але в будь-якому випадку зараз раунд пройшов досить швидко, ну і пістолети не склали величезних труднощів для 9Z. Ну це 10-9 тільки. Тепер головне з девайсами впоратись, і, до речі, для 9Z це, напевно, ключовий раунд, бо тоді вайлдкард знову буде ресет економіки, але розуміємо, та віддати, подарувати 12 не дуже хочеться, тому у вайлдкард з'явиться два варіанти, або все-таки дарувати і потім грати девайс на раунд, ну або ризикувати і два форси поспіль робити, і той варіант. Я думаю, на NZ влаштує. Да, є два ентрі-кіла, як ви могли чути по реакції Солодани. Вони змогли і підпушити лобі, і там Авік відпрацював. Це те, що в цілому Мартінес мав бути ще в першій половині, знаєш, але перша половина, ти граєш за напад, за Авіком, ну, важкувато. Важкувато, бодай щось показати. Тут же все трішки інакше. Макс світить хат, розуміє, що Станіслав зараз, скоріше за все, буде виховувати фізі-фізі на префарі, буває Макса, куди ж ти лізеш? Ще глибока хаєшка, до речі, над мейном. Фізі. Ну, встигає вбити буду, але Мартінеса переселяти вже не вдасться. Найнзім виходять на можливий фініш. Я так розумію, що тайм-аут уже заколи самі вайлдкарт, тому що розумію, що вкрай неприємно було, тільки не отримали девайси і втрачають їх одномоментно і паралельно, начебто, і фізі розмінявся, але це, здається, був єдиний кіл від колективу вайлдкарт, тож яким чином треба далі боротися. Так, саме вони заколи тайм-аут, але тут знову ж таки дігли та теки. Виглядає вкрай сумно, тому що виглядає і на перспективу як 12-й раунд для колективу 9Z. Тобто ти більше віриш в 2-0, правильно тебе розумію? По тому, що я бачу так. Хоча з самого початку мапи, коли настільки близько було все по рахунку, бачиш, просто винищуються самі девайси, і ти бачиш, що знову ж таки економіки немає, а з чим боротися, тобто 12 поінтів дати, можливо, на других девайсах. Після цього щось та вдасться зробити. Можливо, відбудеться чок, але ти ж знаєш, наскільки це часом рандомно. Ну, є таке. Є таке. Оцей рандомний чок і справді може зараз щось змінити на мапі, але як поки що бачимо, на NZ це не та команда, яка готова допустити цей чок. Глибокий молік, доводиться трішки перезайняти позицію. Станіслав! Станіслав! Ідеальний таймінг! Прямо зараз буває Макса. Стоп, DGT за КТ вінтом. Буда починає прийомку. Два мінуси встигає дати. Помирає Буда, але прямо зараз підйомка на дев'ятку. Два мінуси. Ні, DGT тільки один кіл. Мартіни збиває гравця під 9. Сус по 1 в 2. І здається, тут треба якось забирати девайс. Ви просто подивіться на обличчя Суспа. Тут не стільки важливо, як він дограє 1 в 2, як саме він дивиться в монітор, як його міміка передає всі його емоції, всі його почуття зараз в моменті. Мартінес, ідеальна можливість збивати снайпера. Мартінес!
не дотягує момент. Секунду. А тут можна ще вигравати. Сусп. Чи забере він девайс? Девайс, я нагадаю, вибивали не так далеко від нього. Він начебто проходив повз вентиляцію, але при цьому все одно нічого не підняв, тільки одну лише ютілку, ну і далі якимсь чином треба покрутитися. Про будку є інформація, Хозопік якраз може чекати, а він, можливо, її побачить вентиляцію, але ні, з огляду. Пропускає, що будуть підтискати зі спини, і просто тут за рахунок позиції Хоасопік дотискає. Але наскільки близько? Ми тільки говорили за цей чок, і ти бачиш взагалі, що відбувалося. З діклом розкрутилися дуже гарно, і такий таймінг підловили із Максом. Це просто фантастика. А наша бомба за другу вентиляцію? Ну, типу, він смок викинув другу вентиляцію, і це ж йому дало абсолютно нічого. Невже він вірив, що опонент там стоїть? Не знаю, ну... І в чатах от питають, де інформація? Інформації, певно, таких і не було. Що й попливало на результат такого раунду. Ну, 12-9. Тепер результат, так би мовити, попереднього раунду залишається тільки дивитись. Можливо, зможуть з девайсами врятувати всю цю ситуацію в Wildcard. В іншому випадку... Це 2-0, при тому, знаєш, по цих 2-0 можна буде зробити такі досить швидкі і зрозумілі рішення для всіх, що на NZ виходить сильніше, ніж Spirit. Мінусів не буде? Мінусів не буде, це просто констатація факту, бо ну, Spirit'ам довелось зіграти дві мапи, десь з овертаймами навіть. І все це максимально близько з командою Wildcard. На NZ на першій мапі переїхали прям дуже впевнено. Тут, поки як бачимо, 12-9 і шанси на те, щоб не перевести на овертайм, все ще присутні. Так, є таке абсолютно. І поки що будемо дивитися на ці перші контакти, які мають відбуватися. Тому що 40 секунд, таким чином треба вже займати простір. І Wildcard це розуміють, але ну, видно, от, знаєш, те, що ти проговорив про те, що вони вкрай невпевнено себе зараз поводять. Загалом по їх мувменту це видно. Вони розуміють, що зараз вкрай небезпечно, дуже сильно тисне на них. Це 12-й поінт, просто тут далі вихід фактично в ряд, але все ж таки Сусп на розміні у буді через смоки. Ну і поки 4 в 4, інформація про ще гравці, які знаходяться саме в даній позиції. Сонік знаходить Макса на розміні, знову Сусп рятує ситуацію. Поки що захист в меншості, і цим самим можна справді сподіватися на якийсь ще один раунд, і Фізі це підкріплює. Ну, тут, скоріше за все, буде сейф. Просто немає сенсу ризикувати. DJC, намагаючись рітейкнути точку. Оп, він бачить! Гравця на 9, але добити його не вдається, ще Ісус приходить на допомогу. 12-10, припустимо. Шанси на овертайм все-таки з'являються. Не збираються відпускати Wildcard таку надію. Та й до того ж, самі на NZ в деяких моментиках дозволили це нам показати. Два фармгани, до речі. Економіка б'є в дзвони і каже, хлопці, треба зараз закінчувати, бо далі овертайми. Б'є в дзвони і така, допоможіть! Нам не потрібні овертайми, сказав Нензі, і будуть якимсь чином чіплятися за цей раунд. Приємно, Макс вже пролетіло ютіліті по хпшці, ну а в цілому поки що чекаємо далі. Ну, в цілому, Wildcard майже безпроблемно займають вулицю. З боксом поки що знаходиться, тут питання в тому, яким чином вони будуть просто далі проходити, чи по смокам таймів. Хаєшку на ревіл, але поки що нікого не бачить, Мартінес також хотів би когось підловити, але вони вже встигли пройти. Фізі. Його б мінус насправді дуже сильно допоміг би команді. Їм треба було б Опа, ні. Ні, а, там ще друга раз ні, Макс. Стінка. Так, він за стіночкою. Він за стіночкою, але суть в тому, що він дуже близько розпікував Буда! Ховає зараз шанси на зняття Б, але як бачимо, через смок Сонік знаходить відповідь по кілах, буде на прийомці, але що відбувається взагалі зараз DGT, якщо помре, може дуже погано все закінчуватися, але тут приходить Мартінес на допомогу, і це 13-10. Ну, будемо відверті, Буде та Мартінес зробили тут левову частку в цьому раунді, аби закінчити все це діло, і як би не намагались Wildcard перемогти, на NZ їм не вдається навіть на одній мапі. Справді дуже добре працювали. Фармган